Найперше, як минула остання доба на Сумщині, зокрема в Сумах, тому що те, про що я розповідала глядачам, що тільки й бачимо на телеграм-каналах, моніторингових пабліках, що на Сумщину швидкісна ціль, шахеди на Сумщину, ракети на Сумщину, є руйнування на Сумщині, обстріляли населений пункт той чи інший на Сумщині. Яка у вас інформація? Ну, різноманітно. Безпосередньо, якщо взяти Суми, от я з вами бесідую десь до лінії зіткнення, десь від мене, от від цього місця, десь 36 кілометрів, то, відповідно, сюди не залітають міни, арта, РСЗВ, і що може долетіти? Може долетіти фактично дрон і або балістика, але вони можуть долетіти в будь-який куточок України. І тому ми розділяємо Сумщину умовно на кілька таких зон. Перше, це 20-кілометрова або 30-кілометрова вже зараз лінія, ну фактично лінія біля зіткнення. На 20 кілометрів летять снаряди, на 5-7 кілометрів летять міни. І тому 5-кілометрова зона фактично майже вже вся виселена. Ну, в Силоміць вивозять тільки дітей, навіть в тому плані, що складають акти відповідні, є там служби в справах дітей, там ще що. Ну, тому що якщо мама неадекватна і каже, хай діти залишаються зі мною, тут нас принесе, то ну треба отакої, мабуть, дітей, мабуть, же забирати, тому що держава несе відповідальність за дітей. Багатьох стариків більше вмовляють, ніж вивозять. 10-кілометрова зона теж вивозиться, і причому є громади, в яких вже ну, оголошена евакуація. А значить, в цих громадах вже можуть не працювати банки, напевне, не працює пошта. І таким чином для людей створюються умови, що їм краще виїздить. Да? Але деякі громади по-різному. Обов'язкова евакуація у нас оголошена. Це Середино-Буцька громада, Ворожбянська, Білопільська, Писарівська громади. Да? Зараз там говорять про Глухів, але Глухів 30-тисячне місто, і як там звідти вивезти людей? Ну це ж не маленькі громади, де у нас прифронтові громади, такі як Хатінь, Юнаковка. Це фактично там багато сіл, але в кожному селі там живе там по від 10 жилих хат там до сотні, хай да, і це там ну Хатінська громада там близько там 7 тисяч населення, наприклад, да, було до війни. Зараз понятно, зараз я вам можу доповісти. Я тримаю руку на пульсі. Чому? Тому що ми в деяких проєктах теж наша організація, ми займаємося розвозом рімкомплектів, там це постраждалі домогосподарства, де можна там куском USB умовно там забити вікно, яке вивалилось. Понятно, що зараз вставляють в 5 чи 10-кілометровій зоні ніхто не буде. Чому-то ви сьогодні вставите стеклопакет, завтра прилетить новий каб, його виб'є там все знову. Ну, тобто, все смисл. Закривають там дахи, такий є спеціальний брезент, тобто це все входить в ремкомплект, і ми розвозимо, я спілкуюсь, то я вам десь скажу, що, наприклад, Білопільська, Ворожбянська громади, Писарівська, десь половини населення в цих громадах реально вже виїхала. В 5-кілометрових зонах десь до 80-90%. Є села, де всі виїхали. Ну, просто там було там 10 хат, там прилетів кап, там понищив все, повишпарив там. От. Бо є громади, наприклад, як та ж сама Новослобідська громада, прифронтова громада, це біля Путівля, північніше Сейму, то там 36 населених пунктів, щоб ми уявляли. Але сама громада менше 10 тисяч жителів. Тобто вона невелика, при тому, що її територія там, ну не знаю, як дві Андори там чи Ліхтенштейна, розуміємо, да? Великі по території, маленькі за населенням. Вивозять навіть маломобільних людей. Є кілька організацій, які займаються вивозом. Причому це як міжнародні організації, ну, наприклад, Червоний Хрест, да? Так є і українські організації, там як Шляхи України, де приїжджають люди. Вивозять навіть там ну, домашню худобу, ну, забирають, котів, собак забирають, як то кажуть, ну, домашніх улюбленців. Там, ну, буває там варіанти, тому що для якоїсь бабушки і коза там рідніша, от, ну, то ну, максимум намагаються, але там свиней вже ж там намагаються не вивозити, що ріжте тут чи, ну, по-різному, там підход по-різному, коли два буси на громаду, на одну
сім'ю приїжджає, сім'я ж хоче, ну, в першу чергу забрати, особливо, якщо новий, стиралку, холодильник, можливо, плиту, на це все теж. І це все враховується. Да? То я до чого веду? Десь половина населення в деяких громадах уже його нема. Але дітей десь відсотків 80 нема. От в тому ж самому Білопіллі 80% дітей нема, їх вивезли. Причому з 10-кілометрової зони вивезли всіх. Тобто те, що є, це в дальніх селах, я не буду їх називати, там, щоб типу, окупантам не створювати якихось цих. Але розуміємо, що якщо там в громаді 20 сіл, то ближні, наприклад, до фронту 10 вже там дітей нема. Десь ще дальні трошки є, але це там 20-кілометрова зона, але не 10-кілометрова. А яка ситуація в самих Сумах? Тому що те, що ми бачимо в останні тижні, в останні місяці, росіяни цілять або по лікарні, не просто так, або ж намагаються бити по великим об'єктам, по великим підприємствам. Як ви оцінюєте ситуацію? Це для того, аби забрати робочі місця, посіяти паніку, змусити людей виїжджати? Чи в них немає якоїсь особливої мети виселити населення із міста, а тут більше йдеться про те, щоб просто руйнувати? І якщо це лікарні, вочевидь, там можуть лікуватися військові, можуть бути містяни, створити такий ось ефект знищеної, випаленої землі? Якоїсь військової логіки нема. Ну да, вони вдарили там по одній підстанції. Це якби там ще в якусь їхню логіку впадає, щоб зробити нам блекаути. Да? Ми відповідно це можемо там ремонтувати, але на це йде час, там день, два, три. Понятно, що в ці дні дуже великі перебої зі світлом. В Україні перебої, а тут ще свої перебої. Розумієте, то ще гірша, ніж середньоукраїнська ситуація. Але решта прильотів не мають логіки або мають дивну, з точки зору здорової людини логіку. Да, вони б'ють у нас там от на півночі міста, якраз ближче до Росіїшки. У нас є мікрорайон, де просто багато лікарень. Багато там обласна дитяча, обласна клінічна, обласна госпіталь, геронтологічний центр, кардіологічний центр обласний. Тобто це обласні великі лікарні. І туди вони й довблять. От при геронтологічний центр, це так званий, його в народі називають дом престарілих, ще по старим радянським лікалам. От навіщо вони туди запустили ракету? Вона прилетіла, там одна загинула жіночка, їй 78 років. Ну, от що Путіну, навіщо, чим заважала йому та жіночка? Хто знає. Потім в інший кінець міста і теж по лікарні прилітає. По лікарні прилітає, там по лікарні, по госпіталю, добре. Там, окей, ви, тобто, цим показуєте, що ви воюєте з пораненими, якщо навіть це військові. Але ж в лікарнях, можливо, там і є кілька військових, яким там операції роблять, де ще що, то їх на встановлення в інші міста відправляють. Тобто вони довго тут не будуть. А основний контингент – це просто хворі люди, хворі, там онкохворі. Там вони прилетіли в неврологічний центр. От прямо в неврологію прилетіло. Там ви що, у вас, взагалі, що у вас в голові, що ви свідомо? І от, відчуття таке, що вони б'ють, тому що, умовно, 70% прильотів якраз по таким об'єктам, соціальним об'єктам або медичним об'єктам. Оце 70-80% прильотів. Плюс, життя таке, що людина до всього звикає, да, і там, прокидаєшся посеред ночі, то що наші бахкають, бах-бах-бах, значить, значить, летить шахет, по шахету стріляють, шахет там чи прилетить, чи озіб'ють, частіше збивають, але буває, що все одно ламки ж падають уже відповідно на місто. Вони летять високо, тут особливо не закриті Суми, так як Київ, хоча президент нам наобіцяв багато чого. От, понятно, що його збивають ДФТГшники. Це дядьки такі, як я, кому 50+, уже там 53, 55. А яка загалом ситуація настрої в місті? Чи є ось ця паніка? Чи, скажімо... Нема. Зразу вам скажу, що якщо у Путіна є намагання там зробити тут паніку, то він тут тільки зробив що? Він в нас посіяв не страх, а ненависть. Ненависті більше. Чому? Тому що у людей багато злоби. Тому що, якщо стріляють, прокидаються діти. Да, там. І єдине, що хто... я там відправив своїх дітей там подалі вглиб, в глибину області до родичів поки що, щоб там вони пішли
До школи у мене там молодші хлопці. А так, хто може, але в кого тут діти? От, ну, понятно, що діти серед ночі прокинулись, да? Там діти сон перебили. Десь у більш пожилих людей це може бути, ну, якщо тут літає десь в 3-й годині. Так, що там про інших говорить? От сьогодні в три години літав, наші бахкали, збили. Я поліз подивитися, де збили, де все, і вже не зміг заснути. От і все. Ну, звичайно, воно, ну, б'є на психіку. Не те, що там, ну, переляку нема, але все одно ж ці всі бахкання, воно ж до, ну, той. Але це не паніка, це ненависть. А так у нас місто, діти гуляють, люди ходять по магазинам. Люди привітніші один до одного. Тобто, якщо Путін думав, що він посіє тут паніку, у нього не вийшло. Якщо він хотів посіяти ненависті, то все хорошо, дуже класно у нього з цим вийшло. Пане Вікторе, що можу сказати, що і Сумщина, і Харківщина показали свою незламність, стійкість, і те, що думали росіяни, що швидко захоплять і що їх там чекають, якраз показали зворотні, що люди все більше і більше ненавидять їх, як ви зазначили. Я вам дякую, що ви приєдналися. Дякую за інформацію детальну і в області, і в самих Сумах. Нагадаю нашим глядачам, Віктор Бобиренко, експерт бюро аналізу і політики, був наживо зі студією «Постров ТВ».